На старт «Увага, Руж!» ЦВК оголосила про початок парламентської виборчої кампанії з п'ятниці 24 травня. Протягом 2 місяців кандидати у народні депутати завойовуватимуть симпатії виборців. Нагадаємо, чергові вибори до Верховної Ради мали відбутися цього року, але наприкінці листопада. Втім, новообраний президент Володимир Зеленський під час інавгурації оголосив про розпуск парламенту. Тож дострокові вибори були призначені на 21 липня.